США сьогодні обирають президента країни. Першими відкрились виборчі дільниці у Штатах на Східному узбережжі. Останніми закінчать свою роботу дільниці на Гаваях та Алясці. За даними ЗМІ, це трапиться о 21-й годині за місцевим часом або о 7-й ранку за київським. Так, на виборчих дільницях у місті Манчестер, штат Нью-Гемпшир, утворилися довгі черги. Державний секретар штату Девід Скенлан заявив, він очікує рекордну активність виборців, яка спостерігалася і в інших штатах, особливо у ранкові години. Це демократичний квиток, що веде до прав людини. Тому що мій голос має значення. Мій голос має значення. Щоб щось змінити. Тим часом голоси підрахували вже на першій дільниці. Вона розташована у маленькому містечку Діксвіл-Ноч у Нью-Гемпширі. Там було зареєстровано лише 6 виборців. За традицією, жителі цього містечка голосують на виборах у США першими вже протягом останніх 60 років. Місцева дільниця запрацювала одразу опівночі. Цього року голоси виборців розділились порівну між кандидатами. 3 голоси отримала кандидатка від Демократичної партії Камала Харріс і 3 голоси отримав кандидат від республіканців Дональд Трамп. Я думаю, що Нью-Гемпшир – фіолетовий, змішаний штат. І я думаю, що він дуже розділений. Я вважаю, що навіть ми, шестеро, можемо бути розділені. Я був республіканцем більшу частину свого життя, але в цей час у мене конфлікт із республіканською партією. Отже, як американець, я присягаю на вірність прапору. Я присягаю на вірність Біллю про права, Конституції, законам нашої країни. Я не присягаю на вірність президенту. Районний суд у грузинському Тетріцкаро визнав недійсним результати на 30 виборчих дільницях. Як повідомляють місцеві ЗМІ, скарга стосувалась голосування на дільницях з електронними урнами. Тепер Центральна виборча комісія країни має право оскаржити рішення суду в апеляційному суді. Крім того, напередодні у Тбілісі біля будівлі парламенту відбувся мітинг опозиції. Активісти протестували проти фальсифікації результатів парламентських виборів. До мітингарів приєдналась і активістка Грета Тунберг. Я тут, щоб підтримати боротьбу за демократію і свободу грузинського народу, який знову і знову виступає проти репресій з боку держави. Я хочу показати, що я одна із багатьох десятків тисяч людей, які борються за демократію та свободу грузинського народу. Нагадаю, за даними ЦВК Грузії, на парламентських виборах правляча партія «Грузинська мрія» отримала понад 50% голосів. Втім, в опозиції відмовились визнавати ці результати. Про масштабні фальсифікації на виборах заявила і президентка країни Саломе Зурабішвілі. За її словами, грузинський народ став жертвою російської спецоперації. Про значні порушення під час голосування заявили і міжнародні спостерігачі. У Південній Кореї підтвердили, що 10 тисяч північнокорейських військових перебувають у Росії. І значну кількість цих військових перемістили у прикордонні з Україною регіони. Крім того, в Міністерстві оборони Південної Кореї повідомили, їхні фахівці аналізують та оцінюють технічні характеристики ракет КНДР. Ми розуміємо, що понад 10 тисяч північнокорейських військовослужбовців наразі перебувають на території Росії. І значна частина з них перемістилась до прифронтових районів, включно з Курськом. Листопада, вівторок, і спецпроєктор Ітерова Чіторловської «Про що говорять політики?». Я завжди надзвичайно чекаю саме цього ефіру, саме цієї програми, бо є наших 30 хвилин з Ігорем, де ми справді можемо відверто говорити і розбиратися, а що говорять політики. Ігоре, ти, до речі, від чого специфічний такий запах? Ні? Та виборами пахне. Нікуди ж не подінеся. Да. А виборами, причому я одразу кажу, що виборами, безумовно, що вибори у Сполучених Штатах, сьогодні 5 листопада і так далі. Але виборами поговоримо, що виборами пахне і в Україні. А воно так завжди, як тільки починається щось в Сполучених Штатах, хочеш не хочеш, воно починає хвилями доходити до України. Я думаю, від того вибору, який сьогодні буде, сьогодні-завтра буде зроблений в Сполучених Штатах, багато що буде залежати, власне, і в нашій державі. Будемо сподіватися, що на
на добре. Це важливий дуже момент. Просто ми розпочинаємо якраз із американських виборів, із тих заяв, що лунають, а завершимо ми дуже такими цікавими історіями, які відбуваються всередині нашої країни. І саме мають такий присмак і аромат. Ми будемо говорити що аромат саме виборів. Ви, до речі, ще про них не чули, а безумовно, що Ігор звернув увагу. Гарріс і Трамп. Наша Гарріс. Що вона сказала, що наша кампанія спереться на амбіції, прагнення і мрії американського народу, і вона тут дуже важлива серед усього іншого, що вже 100 разів чули, перечитували глядачі. Так, кожен голос має значення. Так сказала Гарріс. А Трамп сказав, що він відновить мир в усьому світі, врятує американську мрію. Але що... знаєш, на що я звернув увагу? Обоє сказали прекрасні речі. Вони сказали прекрасні дуже слова, дуже гарні. Вони йшли, від серця, від душі, це було помітно. Ну, американські політики вміють це робити. Але я звернув увагу на два моменти. По-перше, і там, і Гарріс, і Трамп постійно казали разом, разом, разом. Це важливий момент. Тобто вони не те, що там діляться якби відповідальністю з громадянами, але тим не менше вони кажуть, що політики самі по собі нічого не варті. Вони варті, якщо їх підтримує народ, і народ їх кудись спрямовує. А Гарріс дійсно сказала про кожен важливий голос. От мені цікаво, скільки в Сполучених Штатах після виборів буде ідіотів. Це не образа, відразу кажу, щоб нас не звинуватили. Да? Це взагалі термін, який ще зі стародавньої Греції походить. Там був термін «ідіотес», так називали людей, які були відірвані від суспільного життя і свідомо не хотіли в цьому політичному житті, громадському житті брати участь. Тобто, грубо кажучи, ходити на вибори. От щось мені підказує, що Штати тут якраз покажуть дуже гарну статистику. Оскільки ми бачили по попередньому голосуванню, скільки людей пішло голосувати, більше, ніж на минулих виборах. І ми бачимо, що вже є проблеми навіть з явкою, з тієї точки зору, що багато людей якби йде. Тому американці, мабуть, зроблять свій вибір, і я переконаний, що цей вибір буде свідомий. Неважливо, за кого вони будуть голосувати, вони мають певний набір ідеологічних установок, оце дуже важливо. І будемо сподіватися, що якісь там популізми і якісь великі там обіцянки, вони все ж таки залишаться на другому плані. Тому що популізм, він же у всьому. Він і в внутрішній політиці, і в зовнішній політиці. А нам би за результатами виборів популізму в зовнішній політиці політиці не сильно би хотілося. І от що ще цікаво, на що я звернув увагу, два кандидати дуже багато заяв зробили в останні кілька днів. Вони і сьогодні робили заяви. Харріс, вона більш така скромна в цьому плані. Вона не сказала, що вона гарантовано виграє, на відміну від Трампа. Той вже, мабуть, приміряє себе там в кріслі президента. Але що цікаво, жоден з них практично нічого не говорив, наприклад, про корупцію. От дивна така історія. От в нас завжди тема корупції, вона центральна. Постійно її згадують, говорять. Кандидати в президенти Сполучених Штатів говорили про зовсім інші речі. А можливо, і одному штабу, і іншому штабу є про що мовчати? Можливо, їм є про що мовчати, але я думаю, що більшою мірою це пов'язано з тим, що все ж таки судова система в Сполучених Штатах, вона таки відреформована. І вона таки досягла того рівня ще достатньо давно, що вона дійсно може бути над цією сутичкою і виступати реально арбітром. Тому що я нагадаю, кандидат на посаду президента Сполучених Штатів, проти нього безліч справ відкрито. І може бути взагалі анекдотична історія. Він переможе, якусь справу доведуть до логічного завершення. Буде сам себе милувати. Це можливо в контексті американських виборів, американської системи, але це не відміняє головного факту. Вони не кричать багато про такі речі, бо вони знають, що є суди, є правоохоронна система, і це працює. Я до чого, до речі, веду? Тому що у нас була заява, цитата, на тижні, яку зробив очільник Офісу президента, і вона якраз стосувалася двох дуже важливих речей для України. З одного боку, НАТО, мені здається, зараз для нас це не просто важлива річ, це річ, яка така життєдайна, життєстверджуюча. Тобто казати про якесь майбутнє України без інтеграції до Альянсу. Говорити про мир, про безпеку, це наївно. Без війни, без НАТО неможливо. Це наївно, це неможливо і наївно. Але чомусь пан Єрмак вирішив якби поєднати дві тези і прив'язав до НАТО корупцію. Я пропоную послухати його цитату, а потім, власне, прокоментувати. Відкрито ми говоримо з партнерами і так далі. Корупція існує у всіх країнах. Перше. Головне, як сьогодні влада бореться, будує інституції, як бореться сьогодні з цією корупцією. Якщо хтось нам, і між іншим з цим погоджується і громадянське суспільство, буде закидати, що ми не можемо або не зараз отримати запрошення до НАТО в НАТО, із-за рівня корупції в Україні, це пошук причин
для того, щоб це не зробити. Ну, тут дуже цікава історія, знаю, яку ти озвучиш, яку ти конкретно озвучиш щодо критеріїв НАТО. Але, ну, те, що, по-перше, це озвучує Єрмак, да, керівник Офісу Президента. Виникає запитання, ну, а хто у нас президент, про такі важливі речі справді говорить. Інше, виявляється, відкритим говорить з партнером про корупцію. Корупція існує в усіх країнах. І очевидно, що за цими словами стоїть, що відбувається непростий діалог. І це, власне, Єрмак так відповідає через це інтерв'ю. І це більше зорієнтовано все ж таки наших партнерів, чи внутрішнє наше суспільство, все ж таки на український народ, що ми то хочемо в НАТО насправді, але нас не беруть. Ми все для цього робимо, але нас не беруть. Вони погані, а ми хороші. Я думаю, в першу чергу, це внутрішній, так би мовити, користувач, що от ми все виконали, а нам знаходять якісь там відмовки, і через ці відмовки до НАТО не беруть. А потім вже, звичайно, зовнішній, власне, споживач цієї інформації, це наші партнери. Я, правда, не думаю, що на них це якимось чином подіє, тому що вони є бюрократами в хорошому сенсі цього слова. Вони відкривають, не знаю, сайт НАТО і дивляться просто на критерії, на стандарти, які там прописані. А там, до речі, всі стандарти НАТО діляться на дві частини. Є чисто військові. Тут Україна, до речі, з 15-го року дуже великого прогресу досягла. І в нас деякі, скажімо, стандарти НАТО в військовій сфері ми запровадили більше, ніж дійсно окремі країни НАТО. Але там же є і політичний блок. І там написано, що країна, яка є членом НАТО, вона повинна підтримувати демократію, вона повинна підтримувати ринкову економіку, вона повинна підтримувати верховенство права. А потім іде деталізація. І одна з цих деталізацій – це цитата сайту «Підвищення ефективності існуючих антикорупційних органів. Боротьба з корупцією». Ну, слухайте, це прямий стандарт, який там записаний. Якщо наші партнери, колеги кажуть, що, шановні, у вас окей, до речі, зверніть увагу, ніхто не каже про військову нашу ситуацію. Там все нормально. Збройні сили реформуються, вони відповідають стандартам НАТО. Тому що це почався процес ще достатньо давно. Він станом, до речі, на 19-й рік був на дуже високому рівні. Потім навіть деякий був відкат на пару років, потім знов повернулося після 22-го. Але, ну, є от політичний блок, і цей політичний блок не виконується, то навіщо, ну, трошки, знаєте, так кривити душею і казати, що ми то все нормально робимо, а нас не беруть. Є реальна проблема, так давайте цю проблему тоді визнаємо. Запитаємо, що конкретно вас не влаштовує, які корупційні історії. Можливо, треба там буде назвати якісь прізвища. Була така гарна фраза, там, посадити трьох друзів. Хоча, мені здається, перелік тих скандалів, які ми зараз маємо, там трьома друзями не обмежиться. Там мова йде про десятки вже, в принципі, людей, які, на жаль, задіяні в цьому. Я не кажу при цьому, що Україна найбільш корумпована країна. Жодним чином. Цього немає. Навіть в Європі є країни. У нас, наоборот, навпаки, якраз прилаштувати сина. Я конкретно говорю про ту історію зі сином Баканова. Колишнім очільником СБУ. Так. Журналісти провели розслідування. Баканов, який був другим. Да, пройшло кілька днів. Є якась реакція? Немає, але ця реакція вона повинна бути. Тому що це непотизм, це корупційна практика. І вона повинна, ну, бути якимось чином оцінена. І от з'являється така заява, ну, вона начебто і правильна з одного боку, що от нас не хочуть брати в НАТО, придовбуються, вибачте за таке слово, до якихось там деталей, але, ну, по-перше, диявол завжди в деталях криється, а по-друге, це не деталь, це глобальна проблема, яка дійсно є. Ігор, дивися, просто ще зафіксуємо цю історію. Да? Коли Єрмак говорить про НАТО в сукупності з корупцією, от виключно ми бачимо, да? То можна припускати, що за цими словами стоїть, що головна претензія наших партнерів, да? Щодо вступу до НАТО, ми не говоримо, що війна чи в Україні, так? А це саме корупція. Ну, з точки зору, мабуть, реформ, я думаю, що це питання на першому плані. Тобто верховенство права, але воно включає нормальну судову систему, відсутність корупційних якихось там процесів, які є в країні. Далі, зрозуміло, йде питання, пов'язане з війною, але це питання якраз політичне. А це питання політико-управлінське. Воно залежить від влади. Влада ж могла продемонструвати, наприклад, за 2-3 роки певний якийсь там прогрес. У нас прогрес був в 2 чи 3 позиціях, які ми, власне, ну, змінили, да, в цьому рейтингу сприйняття корупції. Але мені здається, це значною мірою заслуга якраз журналістів і громадських активістів, які цими питаннями займаються, бо вони виконують роботу влади. І знаєш, на що я ще звернула увагу, зокрема, в цій промові? Якщо хтось нам, і між іншим, із цим погоджується, і громадянське суспільство буде закидати, що ми не можемо там отримати запрошення до НАТО,
Тобто тут він вставляє дуже чітко, і з цим погоджується громадянське суспільство. У мене просте питання, яке? Я знаю, що була зустріч президента з представниками громадянського суспільства. Там було дуже багато достойних людей, абсолютно, питань немає. Але ну це явно не все громадянське суспільство, це раз. По-друге, я не бачив якогось фінального документу, після, ну, після, наприклад, цієї зустрічі, от, відкритого, під яким можна всім підписатися. От я регулярно під якимись петиціями підписуюся. Але я от останню таку петицію велику, яку підписував, вона була проти одного очільника нашого парламентського комітету, який любить вижимати податки просто до максимуму. Там підписів були десятки тисяч, підписів. Там підписувалися всі. Спершу бізнесмени, від великих до маленьких, а потім просто небайдужі громадяни, там, не знаю, люди, які розбираються в цих питаннях. От така петиція була. Чому не з'явилося якийсь відкритий документ після цієї зустрічі? І якби там громадянське суспільство сказало, шановне НАТО, ми вас просимо, там, ми поборемо корупцію, що ми боремо корупцію, не звертайте на це ключову увагу, допоможіть нам, це була б одна розмова. А так виходить, що начебто і прив'язали, а кого прив'язали? Хтось погоджується, а хтось не погоджується. І знов-таки, ділити громадянське суспільство на лояльне і нелояльне, це, м'яко кажучи, неправильна історія. Тому що нас, на жаль, вже поділили медіа. Нелояльні. Виходить, що, по-перше, і тут партнери винуваті, бо вони шукають лише приводи, і тут, а тут з цим погоджується громадянське суспільство. Запитання у тому, а де тут влада в усьому цьому процесі безпосередньо? Управлінському, яка повинна якраз цими питаннями займатися. Це не ми, це мені взагалі, це не ми, це вони. Знаєш, ця цитата трошки риторику нагадала. Ну, я не хочу думати, що це зайде так далеко, риторику грузинської влади, яка постійно каже, ми та хочемо, а вони нас не беруть, вони погані, а ми начебто все робимо. І штампують закони, просто калька з російських. Ну, в нас, на щастя, до такого ще не дійшло, але, в принципі, ну, бачимо, що певна спроба перекласти відповідальність, вона присутня. І знову Єрмак, і Єрмак, який говорить про перемовини. А так, ми його, безумовно, ще послухаємо, а потім будемо розбирати на слова, тому що там він цікаво сказав, що правда, неправда, переговори, начебто вони є, і начебто вони можуть відбуватися в Катарі за посередництво. А все так, з одного боку, дуже розмито, але все має свої акценти. Ці переговори точно про те, як про це пишуть, що це нібито переговори України-Росії, це точно неправда. Всі ці тематичні конференції, вони всі без Росії. І коли закінчилось, були багато країн з різних континентів, ми зафіксували принципи. Після цього ми сказали, що якщо сьогодні, наприклад, там Катар або інша країна готова імплементувати ці домовленості через угоди з Україною окремо і, наприклад, окремо з Російською Федерацією, будь ласка. Якщо хтось готовий після цього, відчуває, що в цих рамках готовий імплементувати досягнення цієї конференції, будь ласка. Що мені відомо на сьогодні, поки ніяких домовленостей ні у кого немає. А от в цій заяві декілька разів повторювалося точно без Росії, точно без Росії. Всі ці конференції без Росії так відбувалися. А тут головний акцент безпосередньо і посил був те, що там немає Росії. А це звучало певною мірою як трошки образу, що там немає Росії. Чи навпаки треба було зафіксувати, ні, Росії там немає. Ми домовляємося, але посередник Катар. Там взагалі от цікаво, вже перша фраза навіть цієї цитати пише, що це нібито переговори Україна-Росія, це точно неправда. А ніхто так не пише. На секундочку. Ніхто не написав, я спеціально передивився всі ці от видання, які виходили. Мова йде якраз про історію, про те, що є Україна, є Росія і якісь посередники. І через цих посередників ведуться перемовини. Навіщо повторювати в черговий раз, що там якусь неправду пишуть? Вони якраз правду написали. Тобто визнається, по суті, факт, що якісь перемовини ведуться, не прямі. І це нормально, це правильно. Тобто так і повинно зараз бути, бо ми ж розуміємо, що росіянам вірити немає жодного сенсу. Ми бачили договір, який вони пропонували в березні місяці, опублікували. Там же ж просто капітуляція тотальна України. Ну це окрема тема і дуже болісна. Добре, що нічого тоді не підписали. Тобто виходить, що не відкидається сам факт таких
перемовин серед, ну, через посередників, зводити все це до якихось там конференцій, казати, що там немає Росії, ну, мені здається, це не дуже правильна там позиція, тому що так чи інакше Росія ж там, мабуть, присутня, бо вона озвучує якесь своє бачення, воно передається посереднику, посередник передає нам, ми передаємо йому, і воно так ходить, скажімо, там по колу. То може, ну, вже логічно тоді визнати, що да, якісь певні розмови ведуться, і якісь певні не угоди, а якісь певні домовленості, вони можуть мати місце. Ну, щоб потім, знаєте, не було як відомі історії, коли вночі ти йдеш, і тобі там в потилицю щось прилітає з підворотні, да, якийсь там удар, там як якимось там мішком по голові, да, чи обухом, там топора, не, сокири, не дай Боже. Да. От дуже схожа історія. Ну, тоді скажіть, що да, ми щось там ведемо, але поки воно без конкретики, і поки ми не знайшли того посередника чи посередників, які готові взяти на себе, власне, ну, певну відповідальність за те, що ці перемовини будуть доведені до логічного завершення. Тому що я пам'ятаю історію з першою інформацією про ці перемовини, коли вона була спростована представниками Офісу Президента, а потім президент на конференції сказав, ну да, у нас були такі розмови, ми домовлялися, але потім, ну як, домовлялися через посередника, але потім вони були припинені, тому що операція в Курській області, Росія не захотіла це продовжувати. Тобто знову спростування, потім визнання, потім знову спростування. Ну, мені здається, що отакі іпсочні речі, їх краще назовні робити, але їх не треба робити всередині країни. Тим більше, що це... Загалом оцей уривок, да, Єрмака безпосередньо про ці начебто переговори, яких насправді це неправда і немає, він такий, скажімо так, сумбурний. А так, повторення фраз, повторення тез, і в контексті ж тільки те, що і Росії там немає. От. Так всі знають, що її напряму там немає. Ну, тобто це констатація, по суті, тих речей, які були в тих же статтях, які виходили в західних медіа, але от з акцентом на те, що ні-ні, прямих перемовин немає. Прямих. Так ніхто ж не казав, що прямі перемовини є. Але ну який висновок слідує? Якщо нема прямих, значить є якісь там інші. Не треба цього боятися. Це ж не буде сприйнято як якась зрада. Якщо буде сказано, що ну дивіться, ми ж не сприймемо як зраду перемовини про повернення дітей і полонених. Це ж нормальна абсолютна історія. Ми тільки за. Будь-хто залучайся. Ми дякуємо Об'єднаним Арабським Еміратам, Саудівській Аравії, Катару там і всім іншим, хто бере в цьому участь. Але ж там говорять про те, що ці перемовини отак ведуться. Якщо вони є по іншим питанням, то озвучте ці питання. Щоб українці знали, до чого, де, як готуватися. Бо нас, з іншого боку, представники наших енергетичного нашого сектору постійно лякають 20 годин без світла, 25 годин, 25 годин на 24. Тобто складається таке враження, знаєш, що насправді щось є, але треба показати, але його немає. Навіщо? Ну от знов-таки, тільки в попередньому дописі ми говорили про те, що ми поспілкувалися з громадянським суспільством, ми щось обговорили, ну так тоді вже носити на широкий загал. Громадянське суспільство – це суспільство всіх вільних громадян, які є в країні, і які мають в тому числі вплив на прийняття рішень. І ще трошки заяв наших європейських, можна, якщо їх називати партнерів чи не партнерів, Орбан про Трампа, який заявив, що якщо в Америці буде президент, який виступає за мир, у що я не тільки вірю, але також читаю цифри щодо цього, так, це, власне, соціологія. Якщо трапиться те, що ми очікуємо, Америка стане за мир, тоді Європа не зможе залишатися за війну. Ну, якось, якщо взяти в цілому, то позиція Орбана, вона абсолютно не є, скажімо так, неочікуваною. Абсолютно нормальна заява, абсолютно традиційного Трампа. Трампа, який ми чуємо після його різних візитів від Російської Федерації, у тім числі. Але Угорщина – член НАТО, Угорщина – член Євросоюзу. Так? І цей посил, він швидше, ця заява зроблена для Путіна? Я думаю, що вона зроблена більшою мірою навіть для України. Орбан же любить дуже цю тему качати. Да? І якби... Він же хоче бути, насправді, повноважним представником Трампа в Європі, в тому числі в контексті врегулювання от проблеми ну, взагалі російсько-української війни. Це ж помітно. Я, правда, до речі, не знаю, що він буде робити, де він буде ховатися, якщо переможе не Трамп. Тому що він там наговорив стільки, що йому адміністрація Камали Гарріс навряд чи зможе це пробачити, ну, як мінімум там півроку чи рік, доки вони відійдуть, да, від цієї передвиборчої гонки. Але в нього тут посил Україні раз,
посил Трампу, що я вірний трампіст, і, звичайно, Росії. Звичайно, Росії. Тут він грає, треба йому віддати належне, ну, з його точки зору, він грає так за великим рахунком. Тобто але він грає в одні ворота. В одні ворота, звичайно. Хоча тут, знов-таки, є певний нюанс. І йому це може вилізти боком, тому що отака віра в Трампа, от уявимо, що Трамп перемагає, там, це можливо, да? 50 на 50, як ми бачили по всім опитуванням, Трамп перемагає, але, наприклад, він займає таку позицію, що Європа хай сама розбирається з російсько-українською війною, там, а я взагалі цими питаннями не буду займатися. І буду виводити американських військових з Європи, зменшувати підтримку НАТО і так далі. В якій ситуації опиниться Орбан? Армії Угорщини нема, захисту ніякого нема. Тобто він може отак от за Трампа топити, а потім отримати... Серед європейців, ну, таких, здається, лише один такий відвертий прихильник одного з кандидатів. Ну, так? Фіцо ще. Ну. Але Фіцо, він вміє... Ну, я пізнаю, що я їх до одного кошика. Цей попадає однозначно, і от він поставив все на одного кандидата, і, власне, але от, що тут цікаве, не факт, що навіть коли ця ставка зіграє, він отримує тримує все одно для себе те, на що він реально розраховує. Тому що якщо Трамп і буде з кимось домовлятися в Європі про якісь речі, мені здається, що це буде Німеччина, що це буде Франція. А може статися так, що ще Європі ще доведеться захищати Орбана від Трампа? Може бути таке. Абсолютно може бути таке. Я скажу навіть більше. Україні може прийдеться захищати Орбана не від Трампа, а взагалі від Росії, від російської загрози. Це можливий сценарій. Коли Штати трошки дистанціюються, Європа більше буде допомагати Україні. От тоді вона оціне, що таке Україна, і що таке Європа з Україною, і що таке Європа, власне, без України. Ну, будемо сподіватися, що сценарій все ж таки для нас більш оптимістично реалізується, і ми не будемо проходити через такі випробування. Але Орбану треба бути трошки спокійнішим, мені здається. А я, до речі, у попередньому ток-шоу «Єдина політика», якраз там більшість присутніх гостей, політиків, депутатів, експертів говорили про те, що для нас варіант, коли, якщо Америка дистанціюється або скоротить допомогу, є абсолютно неприйнятним. Що там Ємець сказав, взагалі нам тоді, ну, кранти. Ну, все залежить від того, як просто включиться Європа. Да? Якщо Європа зможе, ну, якось перекрити хоча б на якийсь період, то, ну, ситуація не буде такою там поганою. Але я, чесно кажучи, не вірю, що навіть за умови там перемоги будь-яких кандидатів Америка повністю відмовиться від України. От про Європу, нашого найближчого сусіда, так, нашого найближчого насправді помічника, чому так говорять, тому що це Польща і кордон, і перші якраз перші місяці повномасштабного вторгнення. А саме Польща приймала мільйони українців. І зараз те, що ми спостерігаємо, от справді аж такою відвертою стала заява від прем'єра Польщі Кшиштова Гавковського. А він заявив і наголосив на тому, що фактично Зеленський хоче, щоб Польща вступила у війну з Росією, тобто воювала з Росією. І фактично він сказав так, що Зеленський хоче, щоб Польща збивала ракети над Україною, тобто хоче, щоб Польща вступила у війну, тобто хоче, щоб Польща воювала з Росією. Зеленський у цих заявах. Оце, напевно, що Зеленський у цих заявах хоче встягнути Польщу у війну з Росією. От за цими словами, що Зеленський хоче втягнути Польщу у війну з Росією, це вперше так відверто сформульовано, так, віце-прем'єром, таке звернення безпосередньо до України. За ними стоїть певна, не те, що навіть напруга, а серйозний потенційний конфлікт. Серйозний потенційний конфлікт і серйозна образа. Ми вже обговорювали навіть і в попередніх наших ефірах, що це ж не перша заява польського політика. Ця просто не максимально радикальна поки. Але до цього і Сікорський казав багато таких от речей. Про що це? Про те, що коли ми робимо певні заяви, от іноді треба спочатку, мабуть, видихнути, подумати, потім зробити заяву. Або просто взагалі щось там не коментувати. Ну, вже 200 разів, на жаль, я підкреслю, партнери сказали, що збивати ці ракети вони не будуть. Вони не готові до цього. Ну, навіщо? От якщо в тебе є рана, навіщо на цю рану приходити і тиснути? Ну, заради чого? Заради того, щоб підняти градус? Або заради того, повертаємося до цитати, яку ми обговорювали на початку, заради того, щоб сказати, ми зі свого боку все зробили, але це вони не хочуть. Нас партнери кинули, підставили, не допомогли, як вони там обіцяли і так далі. Є певні об'єктивні моменти, пов'язані з тим, що допомога не так швидко надходить. Вони є. Але постійно нагадувати нашим там партнерам, що вони ледь не несуть ключову відповідальність за те, що відбувається там в Україні і в контексті, в тому числі, російсько-української війни, мені здається, це не дуже правильна позиція. І тут треба, як
якби трошки видихнути, заспокоїтися і розуміти важливу річ, що от з ким, але з європейцями, в першу чергу з поляками, Польщі. Нам сваритися точно не з руки, бо, до речі, у Польщі набагато більше шансів стати провідником, наприклад, політики того ж Трампа в Європі, ніж у Угорщини. На секундочку, да, і поляки це робили за попереднього президентства Трампа, і зараз в них перспектив на це набагато більше. Тому тут треба розумніше до цього підходити, зберегти з ними дуже гарний контакт, а потім цей контакт використати. Ну я поки бачу, на жаль, трохи іншу історію, і вона от говорить про певну сплановану акцію. Ну бо отут політика одного голосу. Вона десь з'являється окремих представників нашої влади, але мені здається, це не той напрям, на якому вона повинна реалізуватися. А тобто, якщо і надалі звучатимуть подібні заяви, звинувачення у бік Польщі щодо зброї, щодо мігів, і ще можемо там перерахувати щодо плану перемоги, дати, що не отримав і власне без до сих пір, до речі, воно ж тільки призведе до того, що всі Польща. Ми зрозуміли, що Польща не буде мовчати. Не буде. Вона тому що це для них в тому числі фактор внутрішньої політики, фактор майбутніх виборів. Давайте не будемо забувати, що там президентські вибори скоро, і вони це. Фактор будуть використовувати. Навіщо нам, щоб український фактор використовувався як негатив? Хай він використовується як позитив, щоб кожен з кандидатів казав, я допоміг Україні, я допоможу ще більше Україні, ми разом з Україною. А не казали, ми їм допомагали, а вони нам якби, зробили не дуже приємні речі у відповідь. Тому тут треба, розуміючи всю специфіку Польщі в тому числі, але якось обережніше обирати оті заяви, які на сьогоднішній день можна говорити, можна припускати, скажімо так, що віце-прем'єр Польщі, так, Кшиштоф Гавковський озвучив таку радикальну заяву, але такі ж настрої, панують в усьому польському політикові, да? І я скажу навіть більше, в суспільстві, тому що є ж останні опитування, які показують, що думка поляків починає змінюватися. І це для нас небезпечна тенденція. У нас зараз всі дипломати повинні там працювати, не виходячи з полів, да, як то кажуть, міняти це. Тому що одна справа, коли в політикумі, якось ще можна владнати. Якщо зміниться тренд в суспільстві, це буде дуже погана історія. Три хвилини на те, що ми обіцяли про невиборчі, скажімо так, виборчі сюрпризи, аромати. Я пропоную з плану перемогу. Да, з плану так, перемогу. Це твоє. Чому з плану перемоги? Зараз аромат кави, така цікава історія. Багато там обласних рад, адміністрацій отримали таку вказівку-прохання про те, що треба обов'язково провести там засідання, і на цьому засіданні не просто розглянути план перемоги президента Зеленського, а обов'язково його підтримати. Ну, це така традиційна бюрократична історія, в нас часто таке буває. Я чув, до речі, схожі якісь там тези про відзначення тисячного дня війни, певною мірою, що треба звернути увагу на те, що ми тисячу днів воюємо. Це правильні, в принципі, речі, але коли воно в наказному порядку, воно якось не так сприймається. У мене питання в іншому. Я вибачаюсь, а що там треба підтримувати? Якщо, мені здається, переважна більшість наших партнерів сказали, що конкретно той варіант плану, який був презентований, їх, м'яко кажучи, не влаштовує. І завтра, післязавтра будуть відомі результати виборів Сполучених Штатів, і що один, що інший кандидат точно цей план в такому форматі не прийме. Який сенс його зараз підтримувати і влаштовувати йому якийсь адамрямс? Якщо він потім буде переписаний і буде змінений. Щоб сказати, що його підтримують громадянське суспільство. Громадянське суспільство і всі, так би мовити, місцеві органи. В Радянському Союзі теж було громадянське суспільство, але чомусь всі були членами однієї політичної партії і ходили на демонстрації такими, скажімо, рядами. Там, правда, за це тисячу не платили, як в нас обіцяють, да? Але тим не менше вони це робили. Тисяча студентська, вона продовжує своє життя, свою історію. І так було, дуже багато було зауважень. От дивно, от на це от звертають увагу і одразу реагують. Да, клас? Механізм отримання коштів є підтримки через відділення Укрпошти. Тому що почали говорити, як же бабусі, через телефон? Отримую через Укрпошту. Все для людей. Правда, знов-таки, немає в цьому переліку людей, які за кордоном, які виїхали, а там багато є вимушених переселенців. Вони поїхали не за кращим життям. Вони цю тисячу не отримують. Вони цю тисячу, скажімо, не отримують. Ну і все одно до
до сьогоднішнього дня, ну, дуже багато питань залишається щодо ефективності цього механізму. І я прям так представляю, як деякі наші олігархи, там, які сидять десь за гратами і так далі, теж отримують тисячу. Я вже мовчу про прокурорів, МСЕКівців. Да, був такий мемчик, що Коломойський слід, да, дякую за тисячу Зеленського. Ну, у нас от що єдине, я от чому переконаний в прекрасному майбутньому Україні, тому що наш народ на все реагує з гумором. Навіть якщо він бачить, що це дурна ініціатива, починаючи від дров, яке завалили мемами, і закінчується цією тисячою, народ знаходить хоч якийсь позитив. Да? Може, як там, не зігріємося, але хоч посміємося. Так що оце єдине, що ну, от, рятує, мабуть, в такій ситуації, ну, деякого абсурду. Тому що я так до сих пір і не почув. От просто на секунду, взагалі від економічного блоку уряду, аргументів, чому це правильно і до чого це, власне, в позитивному плані призведе. Да, запитання у тому, хто в цій ситуації Буратіно. Дуже Ігоре, дякую, як завжди. Спецпроєктор Рейтерович Чатерловський, про що говорять політики, я уявляю, що буде у нас до наступного вівторка. Ой, ми стільки наберемо цитат, причому і зовнішніх, і внутрішніх, і вони будуть значною мірою стосуватися виборів, і щось мені підказує, що не тільки американських. Ну і що, і далі, як завжди, Матвій Ганопольський.